Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. І до подій. В Миколаївській другій дитячій лікарні залишаються госпіталізованими 29 дітей. Школярі потрапили до медичної установи внаслідок розпилення в будівлі 6-ї школи невідомої речовини. До лікарні потрапили школярі віком від 8 до 14 років. Двох дівчат карети швидкої медичної допомоги доставили до реанімації. Сьогодні їх перевели у звичайне відділення. Наразі у лікарні сьогодні знаходиться 29 дітей. Вони всі в задовільному стані і чекають батьків, коли вони прийдуть за ними і заберуть додому. Як стверджують очевидці, двоє старшокласників в коридорі навчального закладу розпилили газовий балончик, внаслідок чого адміністрація школи організувала евакуацію понад 400 учнів. До лікарні потрапило 36 хлопців та дівчат. Попередньо поліція кваліфікувала інцидент, який стався на другому поверсі цього навчального закладу, як хуліганство. Наразі навчальний процес поновлено. На сьогоднішній день правоохоронці за даним фактом проводять слідчі дії, встановлюються особи, які мають причетність до вказаної події. В нас в поліції є версії щодо осіб, які могли вчинити вказане правопорушення. Ця версія перевіряється. Під час обстеження території школи співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій небезпечних предметів не виявили. Аналізи госпіталізованих дітей в нормі. В 6-й школі педагогічний колектив організовує роз'яснювальні зустрічі з дітьми та їх батьками. Ми посилили заходи безпеки. Зараз посилено пропускний режим так в школу. Проведено зараз, була перевірка санстанції, приділили увагу цій службі. В поліції пояснили, якщо провину хуліганів доведуть, їм загрожуватиме покарання у вигляді штрафу або обмеження волі на строк до 3 років. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 22 травня, в Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Почали з математики. У Миколаївській області тестування відбувалось у 13 пунктах. 8 з них в обласному центрі, 5 – по області. Пункти тестування сьогодні у нас працюють на базі 22-ї школи, 20-ї та 56-ї. Певних таких негативних відомостей про те, що погано розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання, до нас не надходило. Тому сподіваємося, що наші діти в гарному настрої, добре сьогодні складуть тестування і отримають гарні результати, щоб гордилися школи і щоб діти мали саме головне, отой, як то кажуть, мінімум для вступу. Не мінімум у балах, а те, що вони отримують сьогодні бал високий, але ж це перше зовнішнє незалежне оцінювання. І щоб такий самий високий бал за тестування вони отримали і на всіх наступних. Наступне випробування з української мови та літератури призначене на 24 травня. Тестування відбуватиметься у нашій області по 36 пунктах. Як повідомила нам методично-науково-методичного центру управління освіти Миколаївської міськради Наталя Ковальчук, у нинішньому році в Миколаєві загалом збільшилась кількість пунктів здачі ЗНО, тому що іспити складатимуть ще й студенти навчальних закладів першого та другого рівня акредитації. Зовнішнє незалежне оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти, проводитиметься з 22 травня до 14 липня 2018 року. А Миколаїв чепуряє до приїзду президента. Як у місті готуються до зустрічі, дізнавались наші кореспонденти. Біля набережної в рамках програми «Безпечне місто» монтують додаткові камери відеоспостереження. В початку набережної знаходиться камера, яка зараз доступна. На початку набережної зараз знаходиться камера, яка зараз доступна у публічному доступі у мережі YouTube. Вона ретранслюється, вона пишеться на сервери системи «Безпечне місто», плюс ретранслюється у мережу YouTube. Тобто, проаналізувавши дану точку, у даний момент часу ведуться підготовчі роботи для розширення мережі. Тобто, так само будуть закриті камерами і продовження набережної. Ці роботи розпочалися кілька днів тому, тобто на поточний момент часу йде тільки прокладка лінії зв'язку. Тобто закінчені вони будуть через тиждень, десь так. Поряд з ними працювали інші люди.
Керівник цих робіт не представився та відмовився від будь-яких коментарів, посилаючись на заборону розголошення інформації. Тим часом співробітники школи вищої спортивної майстерності прикрашали фасад будівлі. Заказ на сьогодні получив. Від кого? Краски поїдуть. А зубу встрічати. Яку? Ми візьмемо. Гаранта. Я п'ять приїдемо там, це одна і та працюємо. Ми не знаємо. Працювати розпочали сьогодні. Кажуть, напередодні літа тьмяніє фарба, тож вирішили оновити кольори. Просто світа стали неяркі, ми вирішили зробити ярко. Це такі ж літа. Роботи ведуться не тільки на набережній, а й на всіх можливих локаціях, де має бути президент. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Думбра, баян, фортепіано та скрипка – це ще не всі музичні інструменти, які були задіяні учнями Миколаївської музичної школи номер 6 під час концерту на честь 45-го дня народження. Дитячі музичні школи... Свято розпочалося з міні-фільму про історію школи. Школи почалося 3 жовтня 1973 року. Саме ця дата вважається днем народження дитячої музичної школи номер 6. Аби привітати педагогів, на сцену вийшли випускники. Ось вже свято починається. Для наших учнів, вчителів, гостей. І на 100 років всім запам'ятається, це наш гучний, веселий ювілей. Далі розпочалися музичні вітання від учнів, які навчаються у школі зараз. Баяніст Веніамін Орло виконав композицію Миколи Різоля «Верховина». Я так думаю, що це твір, коли йде війна Україна, а в кінці йде перемога, життя знов відновлюється і це як здивування. Також на концерті виступив ансамбль народних інструментів. Сподобалось, коли я виходжу на сцену, я проникаю в тієї атмосферу настроєм тих людей, з якими граю. І це надихає на гарний настрій, і музика виходить гарно. Софія Малиновська 4 роки навчається у музичній школі номер 6. Грає на домрі та на гітарі. Розповідає, з дитинства мріяла стати музикантом. Загалом, коли я була маленька, я побачила, як виступає моя вчителька Ірина Григорівна, і мене це захопило, і я захотіла піти до цієї музикальної школи. У музичній школі навчається 200 дітей. Протягом останнього року 58 учнів стали лауреатами та призерами міських, всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Директорка школи Тетяна Суліменко каже, закладу є чим пишатися. Школа за період своєї роботи дуже багато зробила, достигла багатьох успіхів. Це і участь в конкурсах, це і ті діти, які закінчили школу і стали професіональними музикантами. Звітний концерт тривав 2 години. Всього на ньому виступили 19 колективів та сольних виконавців. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Зустрінемось вже о 19:00, тож не пропустіть.